I need my words. And now he calling me. Why do I feel like this? What's happening to me? Слухайте радіо, де грають тільки хіти. Fala, os exames que foram realizados nos atletas do Clube do Remo. Ви слухаєте Хіт FM. Тільки хіти. Hello, c'est Sandy Ribert. Je suis journaliste sportive et je vous invite à découvrir le nouveau podcast Chéri FM Haut Niveau. Dans ce podcast, des sportifs de haut niveau partagent avec nous les trois moments qui ont marqué leur vie. Retrouvez tous les épisodes de Haut Niveau sur le site de Chéri FM et sur toutes vos applications de podcast préférées. À très vite. You're listening to Radio Club Mix, the hit clubbing station. Не вистачає твоїх
шампанських очей. Простими словами я скучаю, без них загинути можна. І ти напевно мене не знаєш. Do you understand? Do you feel the same? Речі, які не міняєш. Та компрань, камізитас. Bem-vindo. Já estou programando a festa para o dia 13, viu, cara? Погода подекуди з проясненнями. Місцями невеличкий дощ можливий тільки на заході країни. У західних північних областях а на півдні та у Криму плюс 12. У Києві та області очікується переважно погода з мінливою хмарністю і без істотних опадів. Вдень коливатиметься температура повітря від 6 до 8 тепла. Реклама. Знає мама, знає тато. Королівський смак – це свято. В новорічних наших стравах він в салатах і приправах. З холодцем завжди. Що завгодно. Якість в нього королівська, а ціна завжди народна. Реклама. Новини. Вітаю в ефірі служба новин і огляд найважливіших подій. Спершу про ворожі обстріли. Російські окупанти вчергове атакували Херсонщину. Атакували село Тягинка. Одна людина дістала поранення. Крім того, рашисти завдали ударів з артилерії по Харківщині. У селищі Куп'янсько-Узловий поранена місцева жителька. Пошкоджено житлові будинки та лікарня. На лівому березі Дніпра на Херсонщині. Ворог підтягує резерви і не припиняє артилерійські удари. З пріоритетних цілей російських загарбників. Оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Військові закликають жителів області не нехтувати сигналами повітряної тривоги. В Україні запустять інтерактивну карту укриттів. Вона буде доступною у Дії. Кожен українець зможе оцінити стан укриття, спрямувати скаргу або ж подати свою пропозицію. Аналогічна система вже працює щодо пунктів незламності. В Україні захворюваність на коронавірус поки переважає, але з січня прогнозується збільшення недужих на хрип, заявив головний санітарний лікар. Перевищення епідемічного порогу захворюваності є за... Лічники додають вагони до шести поїздів найпопулярніших рейсів у до Запоріжжя із Кривого Рогу до Ясінь. Додаткові місця вже у продажу. І це поки що все. Про розвиток подій завтра. Все буде Україна.
Реклама. Кохання, це найкраще із прекрасних. Срібло новорічної ночі. Срібна країна. Стезин – твій порятунок. Знеболює при спазмах шлунок. Отче наш, на землі твій слово. Щоразу поруч, як... І знижки теж поруч, бо на Розетка величезний новорічний розпродаж уже. Знижки до 60% з 14 грудня по 2 січня. Докладніше на Розетка.com.ua. На численні прохання продовжимо акцію «Колекція Феррарі Машел» до 15 січня 2024 року. Збирай колекцію іграшових моделей Феррарі Авто за спеціальними цінами при заправці від 30 літрів. Заправляючись новим та покращеним Shelby Power, мінімальні ціни на машинки досягаються швидше. Ділитись теплом, повідсово тепліше. Дбати про рідних, тих, хто став як сім'я. Бережімо те, що робить нас нами. Дарниця – це наше. Це для сміливих. Для тих, хто прокинувся. Для сімей. Для тих, хто залишається разом. Для тих, хто не зупиняється. Долучається для тих, хто вірить, для тих, кому не байдуже, і тих, хто відчуває, для тих, хто прагне, для оптимістів, для нас є Кока-Кола для кожного. Готуйтесь до сімейного свята на новий рік. Ровента поруч. Фен дружині для чарівного образу. Тример чоловікові для бездоганності. А мультистайлер донечці для яскравих перетворень. Прилади для краси від Ровента. Новий імідж кожен день для всієї родини. Знай постійно в русі, манго дерджей. Жаба, фрукти, які заряджають. Натур плюс гематоген. Шукай гематоген Натур плюс в зеленій обгорці з дівчинкою та кульками. Гематоген – джерело корисних А де омілки? Малі що, знову з'їли їх? Тепер гомілок вистачить на всіх. Налітай, розбирай, наша ряда. Віруси знову атакують. Гадаєш, грип, застуда чи ковід? Тут потрібен комплексний підхід. При перших симптомах застуди не зволікай. Мілістан комбі – назальний тест придбай. Зніми стрес, зроби Мілістан тест. Сам лікування може лишити вунка вашого здоров'я. Реклама застуду лічного визначення. Перед застосуванням обов'язково знайти інструкції. Тобто цю лісіка. Сертифікат номер 425. Посуд інженіові. Кожний навколо одна синтетика. Роток. Жнини з широким спектром застосування. Самолікування може бути для вашого здоров'я. Прикрашаємо грудень вигідними цінами в метро. Фуерт метро шеф сиров'ялений лише 159 гривень 90 копійок з... You're listening to Radio Club Mix, the good clubbing station. З 18 по 20. З малиновим смаком. Лежить в майку! Моя дитина любить Мілі Носік. Самолікування шкідливе вашому здоров'ю. Перезасування пропозитися з мікром. Реклама. Хіт FM. Спонсор передачі «Новий рік, новий двіж»
на Хіт FM «Снотокінг». У цей новий рік водія автобуса «Київ-Жашків» Миколу турбує тільки одне питання. Шановні пасажири, користуючись нагодою, хочу спитати, брати приз чи кеш? Головне, що Микола у любому у виграші. Партнер проєкту «Снотокінг». Партнер проекту «Горілка Козацька Рада. Народження легенди» представляє. Вони – сучасна гордість країни. Вони вже вписали свої імена в підручники історії. Про них, кого за 10 років назвуть легендою. Вже сьогодні в проєкті «Нові легенди України» на Хіт FM. Шануємо своїх. Партнер проекту «Горілка Козацька Рада. Народження легенди». Представляє. День і вночі єднаються в боротьбі. Бачать кольорові сни про перемогу. І музику слухають теж найкращу. Українську, переможну. Так-так, в проєкті «Гуртуємося для перемоги разом», який звучить по буднях на Хіт FM. Партнер програми «Гуртуємося для перемоги разом» – «Космолот» – гуртом до перемоги. Партнер ігри «Ставину Латіню» представляє проект «Святковий відлік» на Хіт FM. До Нового року залишилось 12 днів. Кажуть, що на святі... Хтось, а саме ти. Тож створюй власне свято. Обирай синій чи рожевий. Сміливо обирай колір. І додавай фарб у життя. Партнер проекту «Святковий відлік» – ігри «Ставино Латініум». Твій Латініум – твої правила. Партнер проекту «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. Хітова дюжина на Хіт FM. Минулого тижня трійка лідерів хітової дюжини... Друге місце. Максим Бородін. «Якби не ти». Якби не ти, я б не вірив любов. Якби не ти, я б не знав. Перше місце. «Як так». «Уночі». «Уночі». Я тобі тут просто під гітару. Заспіваю всі свої пісні. Хітова дюжина з Анною Лісовською на Хіт FM. Пропустив хітову дюжину минулого тижня? Слухай. Партнер проекту «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. Партнер «Космолот» представляє програму «Щоденник мотивації» на Хіт FM. Живіть життя по су. Йогою, йогою чи просто гуляйте багато. До світу і жаги до життя. І взагалі проводьте день по-солов'їному. Слухайте солов'їну музику. Дивіться солов'їний контент. Розмовляйте солов'їною. Програму «Щоденник мотивації» на Хіт FM представив партнер «Космолот» гуртом до перемоги. Хіт FM. Just on these lonely nights, I love you, baby. Just on these lonely nights, I love you, baby. Just on these lonely nights, I love you, baby.
Fire hose, but you got everything going. La radio 100% club. Me and Banda. More.